Привіт! Сьогодні я задам тобі питання про здоровий спосіб життя. Для початку продовжу, будь ласка, речення. Здоров'я – це? Це спорт, правильне харчування і правильний сон. Здоров'я – це спорт та здорове харчування. Здоров'я – це коли ти їш здорову їжу, в тебе є розклад дня та ти займаєшся спортом. Спорт – це здорове харчування. Їсти багато вареної та печеної їжі, бо вони корисніші, ніж смажена. А також багато бігати і займатися спортом. Здоров'я – це спорт. Здоров'я – це емоційний стан. Здоров'я – це правильний та здоровий сон та правильна їжа. Здоров'я – це їжа здорова, спорт та повноцінний сон. Здоров'я – це коли ти робиш там зарядку зранку і коли ти виходиш на вулицю, гуляєш там, до тебе потрапляє вітамін D від сонця. Що ти робиш, щоб бути здоровою? Я одягаюся тепло відповідно до погоди, займаюся спортом та їм здорову їжу. Я їм фрукти та овочі. Я їм корисну їжу, я займаюся спортом та все. Займаюся спортом, їм багато смачної і корисної їжі. Я займаюся спортом. Спорт та правильне харчування. Їм здорову їжу та займаюся спортом. Я займаюся спортом, ще я їм корисну їжу, як фрукти, овочі, п'ю бульйони, ну таке, нічого жирного не їм, смаженого такого. Займаюся спортом та їм здорову їжу. Яка їжа є корисна? Якісь супи, каші, салати. Фрукти, овочі, борщ, супи. Я люблю капусту. Це фрукти і овочі. На мою думку, є як овочі, фрукти. Так. Салати, овочі та фрукти. Що людині заважає бути здоровою? Я вважаю, що людині заважає бути здоровою там. Те, що вона лінується щось робити, або вона думає, що в неї нічого не вона нічого не зможе зробити. І там, звісно, заважає їжа з поганих міст та таке. Куріння та алкоголізм. Вона лінується бігати, робити зарядку, не їсть здорову їжу, їсть чіпси, кока-колу. Не дотримуватися розкладу дня, їсти багато солодкого. На мою думку, її заважають спокуси, наприклад, їжа з Макдональдса. Вона містить багато напівфабрикатів, які заважають розвитку організму, а також здоровому життю. Заважає людям бути здоровими, це смажене та цукерки. Людині заважає те, що зараз з'явилось багато цукерок, бургерів і так далі, які смачні, але не корисні. Людині заважає неправильне харчування, не займатися спортом. Що таке корисні звички? Корисні звички – це їсти багато корисної їжі, бігати, займатися спортом, багато спати. Корисні звички – це коли там… A few moments later. Людина займається спортом, п'є багато води, там таке. Займатися спортом, робити зарядку кожен день, їсти здорову їжу та повноцінний сон. Корисні звички – це коли їси все корисне і п'єш воду. Корисні звички – це звички, які допомагають підтримувати здоровий образ життя. Корисні звички – це коли ти робиш щось корисне, і в тебе, і ти це робиш весь час, тому що ти вже до цього привик.